Пресса? О, пресс, це історія, звісно. От зараз рішав, який туди трахти. Він приїжджав туди. І Зетор, блядь, приїжджав. Ловел, Нью Холланд, Кейс, Джон Дір. От настраювали, вроді дорегулювали. Поїхали, дзвоню, кажу, ну, ребят, ну, опять щось не орає, щось мені погано, мені щось не докидає. Якщо порівнювати із Куном, який два роки в нас попрацював, навіть ленти ще ми ні разу не різали, не міняли. В параболі треба їздити по покосу, щоб заповняти камеру рівномірно, щоб, наприклад, не було ж там однобокового преса. І от, хлопцям, звісно, це, ну, хуже. На цьому їдемо прямо, а на тому треба їздити і з виліз туди. Мені треба її попробувати. Ну що ж, кожен представник приїжджає, каже, в мене лучше. Я на сінажу, я думаю, що це один із найкращих пресів, який мені цей. Плотність тюка, вага тюка. Давай. Станіслав у нас такий хазяїн, що любить все читати. Да. Перш ніж щось там купити, там, все треба прочитати. І наперед, коли воно купить себе. У нас воно 8400 і 83 по потужності, але ми взяли Fenda 1038, потужності його 400 кінських, з тим, що можна було перепрошити після гарантії, щоб 520 коня було. До 520 можна? Так, 520. Ну, це все те саме, 1050, 1038, але шини, баласти і прошивка. Двигатель 12,4 об'єм, що на 1050, що... і коробки двигателя, єдине, що ширина шин і баласти, і прошивка двигателя. І все. Да. І ми з таким на перспективу брали, щоб було більш потужніше, менш затратніше, менше людської праці, щоб більше... І люди, щоб отримали гідну зарплату, щоб по 1000 євро. Це класно, да. А як він порівняно з джонами? Значить, у нас 3 дні назад приїжджав представник класу з Євросоюзу і сказав, що клас між Еркою і між нашим Фендом покаже кращий результат. Я, звісно, не повірив, сказав, привозьте. На Оранці він сказав, що буде 14 літрів. При тому, що Ерка бере в нас на даний момент 19, 20, 21, ну, залежно від полі. От у нас брала 21, 22, 23 по карателю, поїхала в Поділля орати 19, 20. 19. Фенд 17, 18 літрів, показано на Оранці. Це той самий плуг Потінгер, та сама глибина, десь 30-32. І ми провели тестування на глибокорозпушувачі Ківонь. Тож, да? Глибина 40 см була. Значить, що показав? Ну, до Ерки ми начіпляли. Спочатку заїхав клас, зробив 5 гектарів, дозаправили, вийшло по 19 літрів. І заїхав Фенд, теж зробив 5 гектарів і вийшло 19 літрів. В общем, на одному рівні. Поїдемо в Поділля, беремо плуга. Потінгер, 8 корпус на 7+1. Спочатку Ерка 5 гектарів зробила, клас 5 гектарів і Фенд 5 гектарів. І вийшло клас 14,7. Так. 17,4 Фенд і 19,5. Тобто 5 літрів між класом і Еркою. Тобто клас економний, так? Да? На гектарі. А це за рахунок коробки передач. Ну там теж безступенчі. Там теж варіо, як і на Фенді. Ну там не варіо, вони кажуть. Там FT, там технологія зовсім трошки не така. Але принцип той сам. Безступенчата, там гідромуфти і по оборотам. Я так само сідав, їздив і в Фенді, і в класі. Обороти двигателя десь 1300-1500. Що в Фенді, що в общем, я не можу. Ну, Фенді ж 12,4 об'єм двигателя. Бо понятно, що він більше візьме. Якби то не це. Там 8,9. Але вони потужність розкручені, можна сказати. Да. То 8,9 курсор 9. Він йде від 290 і до 400. Вони сказали, що там в класі 950-му 386 чи 5 чи 86. Конів. Да. По Фендую. Я не можу сказати, що у нас завищена, свої 390 він використовує нормально і економить. От навіть ми дискатор потяг на 6-метровий тягаємо 8400, 8345R і Fendt. Ну, хто який свободний, щоб де закривати. В Ерки виходить десь 7,5, у
8400, десь 6,5 і 7, а у Фенда 6 літрів. Угу. При об'ємі 12,4. Тут 9 літрів об'єм, там 8. Так, а що... швидкість з одною швидкістю вони тягають? Ну, Фен трошки швидше. Ну, а він себе спокійно сочувствує. І... Ну, ми обрали підрихлітеля, тому що для 8345R рихлітель Кімон 9 лапою важкувати був. Угу. Що-то агрономи сказали, би ходити на 50 см, але я не бачу смисла, коли плужна підошва у нас, якщо ми граємо 32, ну, 30-32, ну хай 10 плужної підошви. Да. Це буде десь, ну, 42, ну, 50 сантиметрів смисл, це горюче палим, нема ніякої економії. Це. Ну, ходимо 40 сантиметрів. Угу. І нормально це чувствує фенднить і розход горючого 19 літрів поки, на даний момент. До речі, про лійку. Куновська лійка служила 10 років. 10 років вже? 10 років. 10 років в лійці, і ми тільки зробили в редукторі, це відперебували редуктор. Замінювали лопатки два рази, і редуктор це перебрали капітально самі тільки це, за 10 років. Так як ми купляли її на виставці, ми ходили, дивилися, дуже багато було виробників, але теж остановилися на Куні. Угу. І я ще рахується, вона продала 10 років. Це перша, що із Куна, да, у вас? Так, да, да, перша. Лійка, да? Тільки інвестори прийшли, у нас були ці із Хмельницька, МВД. Ага. О, як вони нас вимучили в них. Ну, що якості нема, що редуктора з жестянки зроблені. Якось так сказав, давайте, ну, каже, предлагайте. Обі обходили виставку, сподобалося по відзивам і по якості, по надійності. От, мені сказали, що 10 років не будеш лазити, так у нас гектарів, наприклад, у нас тоді було там 2,5 тисячі. Ага. Каже, вам хватить на 10 років, на 2,5 тисячі гектарів. Дійсно, бачите. Вже просто почібники вже позношувалися, ну, такі, що всередині, ні, що потребує заміни. Да. Але, власне, ну, корозія є, ну, 10 років, вона ж так працювала в агресивній среді. Уже після такого терміну вже викидають? Приїжджали два дні назад на Кварнелендовську, лійку умну. Ага. Сказали, що, ну, чим вона мені сподобалася, тим, що там у нас 4 лопатки. Угу. На одному диску це 2 лопатки. І у нас іде падіння ж. Падіння на тарілку, і тоді лопатка розбиває кидає. І кидає. А в їх 8 лопаток і дозіруюче устройство, яке подає на тарілку, а лопатка захвачує і рівномірно кидає. Ну, ми зробили 50 гектарів, але, ну, щоб так побачити її рівномірність, що вони нам казали, то вони сказали, що неякісно мені добре у вас. Дуже хрупке таке, що... Да. Ну, так, треба буде кунку потім, да, якось? Кажу, у нас 4 лопатки, а у вас 16 лопаток нержавейки. Одна, ну, лопатка, да, коштує десь 1003 гривень. Це почитайте, скільки замінить. Да, цифра виходить ого-го. Ні, якщо це якісний мала матеріал, то що теж багато замінників. Якщо якісний, то отхоже по наших гектарах, ну, десь років 3-4. Оце лопатки. Це два комплекти заміни. Угу. Тому що рахується нормально. За цей період, так? Да? Так. Да. Лійка отлічна. Ні, взагалі, кун лінія хороша. Що зелена лінія хороша. І, до речі, по куну, ну, я так привик працювати, що поки ми не попробуємо, іменно в нашому господарстві, і хто з нами погоджується працювати, привозить, надамо поки свою техніку. Я, перш ніж хазяїну, треба мені її, ну, предлагати, мені треба її попробувати. Ну, що ж, кожен представник приїжджає, каже, в мене лучше. Так якось клас приїхав, каже, 14 літрів, да я ніколи не повірив, кажу. Ну, таблиця, там, ізміряння, там, відео привозив. Ніку, на нашій землі треба попробувати, без питань. Я розповідав, як ви преса, як ми привозили, тестували. Преса? О, прес, це історія, звісно. Ні, ми першу преса взяли в 16-му році Фераболі, ленточний прес. Ну, у нас ферма, нам потребує не тільки солома, сіну, нам треба сінаж. Сінаж це тільки справляється ленточний прес, щоб була і плотність яка, консервація, щоб хороша була в ньому, щоб це. Значить, він показав поначалу нормально, але дефіцит запчасті – це раз. Дові сроки поставки – це два. Ну, і якість от тих матеріалів теж шкабоє. Що зірочки повиходили там через 2 роки строю. Якщо порівнювати із куном, який 2 роки в нас попрацював,
Навіть ленти ще ми ні разу не різали, не міняли. Це будемо тільки після 2 років. Це ми десь наробили 20 тисяч тюків по пресу. І ленти ми ще не укорочували. Ну як, замки ці ж саме з'єднання рвуться. Не з'єднання, а прутики. А з'єднання ціле. Ну, за те, що нерівномірно йде розтяжка лент, давайте ми їх обріжемо, поставимо замки і 2 сезони. Я рахую, це нормально. Але коли перед тим, як ми його брати в господарство, Станіславович каже, мені все одно каже, куди кошти платить. А ви вибирайте, якого преса цей. Приїжджав до нас Фенд прес, приїжджав до нас Потінгер прес, потім приїжджав Самарт італійський, чи Смарт, я забув, італійський прес, ще один. Фероболі ж ми свого тестували, ну, порівнюю з ними, і приїхав Кун. Швидкість на соломі, покоси такі у нас валковані були, допоказав десь до 10 кілометрів, справляється з покосом. Більше 10 кілометрів, але ж просто остається рештки соломи на полі. А з яким трактором ви агрегували? Ми тільки агрегували з John Deere 6920. У нас він, ну, ізначально був з МТЗ, потім ми з МТЗ перейшли на 6920, купили цей. Вал отбора справляється отлично, швидкість там дозволяє для того, щоб в ньому варіювати. Ну, ще, трактор отлічний, прес підійшов, 2 сезони працювали, нарікань немає. Хороший прес, я рекомендую, хто не приїжджав, дуже після того почали приїжджати в господарство, як прес. Я ніколи, якщо воно біле, то воно біле. Я, для чого людям предлагати і казати, що воно хороше, якщо воно, як у нас жатки були Зіглер кукурузяні. Купили ми 4 жатки, німецька якість, але ж теж купила нас ціна. 36 тисяч жатка стоїть, віддавали, якщо ми беремо 4 жатки, по 29 вийшло. Це в 18-му році. Так, в 18-му році. Купили і сезон ще якось ми так, ні, з першого сезону виїхали на поле, 50 гектарів, пробуксували муфти, приїхали інженера, запчастин немає. Так гарантійний же случай, да, гарантійний, так а що робити? Ну це з заводу, каже, неправильно собрано було сама муфта, пружина муфта. Перебрали вони, переставили, опять вона буксонула, згоріла через 50 гектарів. Стояли тиждень. Ребята, ну так склад, покажіть склад запчастей. Ми поїхали в Київ, склад запчастей, в їх така комнатка, і там лежить одна муфта, ножі. Думаю, ну оце ми попали в мене. І немає, ділерів немає. У Львові чи в Луцьку, ділер мені. Поки до нас приїде, жде мені. До нього стада вже 380. І на видгодівлі. Ну десь тисячі нема, там десь 800. Ну щоб, я ж кажу, щоб люди працювали в селі, мені, не десь там шукали, їздили. Це є хороший, я думаю, вклад. Це дуже добре. Привозили до нас і потяги. Потім на той, до речі, ну, хвалять зелену лінію. Непогано. Але ж ізначально вона дорожча. Ми ж хочемо, щоб якість було і трошки життя. І обслуговування теж. Да, і обслуговування по запчастям. Ну, ми багато аналіз виробили. Фен приїхав, він тільки тестувався в Україні. Ну давайте візьмемо, а тоді що? Запчастин опять немає, дорогі. Ну, а по Куну, от, навіть... Плуга, я хотів плуг, щоб був у нашому господарстві куновський. Привезли на демопоказ, показали. Отлічно. Що по горючому він вийшов нормально. І трактору, да, ерки ми тягали, механізатор. У нас був Грегорі Бюсон, ну, він важкуватий плуг, і полиці були аж 5. На кукурузині вони не справлялися. Ми тут там довертачі там робили. Ну, треба було замінювати його повністю. Там, корпуса, полиці, все, щоб він. Але почитали, там щось 350 тисяч виставила Астра, щоб переобладнати його. Так ми так от його до цієї. А потім ж Костислав, ну ви ж бачите, у нас посів кукурузи збільшилися. То треба такого плуга, щоб не дискувати. Ось у комбайн вийшов з поля, ми переорали, менше затратив. Для чого, якщо зимня оранка, то нам не треба ідеальні оранки. Але щоб прикрити ж всі ці. Кун справився з цією запчастиною. Але дискатор наш був, я ж, ще раніше ми купили в 15-му році. Станіславочка, так от видиш, дискатор же ж себе хорошо показав. Станіслав, дискатор то хорошо. Ну, плуг на лице мені. І ось я поїздив по господарствам, приїжджав із Колоска якраз дивитися, як
привозили, дамо показ. Він каже, з поляка, візьміть прямо до мене. Я вже купив. Мені подобалося все. Ну, я тоді не зумів переубедити. Ну, потінгер до потінгер. А тепер це з ким я не спілкуюся, до всіх от жалкують. Ну, важкий плуг. Що по розходу горючого, важкувати він. От що то одна сторона це йде нормально, на другу сторону трактор важко, там, то не докидає. Сервісники в нас як приїхали, як вони у нас тиждень жили. От настраювали, вроді дорегулювали. Поїхали, дзвоню, кажу, ну, ребят, ну опять щось не орає, щось мені погано, мені щось не докидає. Перед плужники кукурудзяни, але вони їх чотири види привозили, а торік ще якийсь там, ще вище, каже, по півпрограмі вам поміняємо, ну, частково доплатіть тільки цей. Ні, перед плужники нормально, це останнє вони зробили. Прикидає отлічно, оранка отлічно, ну, все одно. Я ж кажу, хто не приїде, всі жалуються, що каже, мені, ну важкувати. От Лемкін легший, Куновський легший, що по розходу горючого, що ну, і ціни, звісно, звісно, на комплектуючі. Ну так. Трошки є, що це. Це ми ще, до речі, ним ще збирали бадилку. Думали пробувати топити. Ага. Кукурудзяну? Так, кукурудзяну. Так ми грябкою згребли і ще зробили на 30 оків. От лічно це показав. Так, да, він робить. Ну, от, от тюки ми дійшли, зробили переобладнання, ми ж на дровах печемо. Як ми зробили переобладнання, о, до речі, он такий цей, поставили КТУ-10, загружаємо його. А, да? Да, і потім подаємо піч. І, до речі, непогано, і вигодно, і... Ну, да. А на соломі Станіславович каже, ні, каже, треба, щоб солома осталася на полі. Вуглець і так далі. Так, а ми ж на хвермі забираємо. Тюки. Так воно все ж вертається. Потім, із, да? Да, із органікою. Це в якому році ви цей клуб? Два роки назад. Два сезони. О. Скільки там у вас на цьому, на моніторі тюків? 10 тисяч. Та які 10 тисяч? Це ви тільки торік зробили 10 тисяч. Ну 20 тисяч. Ну це за сезон 10. Два сезони, 20 тюків. Так що поки що нічого, ми не міняли, нічого не це. А, цепок на подборщики, да, або. А так, да, а так ніяких не вкладень. Ленти, я ж кажу, ленти хочемо поміняти замки. Замки ми закупили. По тому, що. Ну, якісь ще не сильно розтрюпані, єдине, що порозтягувалися, і ну, замки вже почали підриватися. Ми хочемо виняти, да, поміняти і далі працюємо. Оті, так? Так, так, так. Ну, вже нарваний, бачиш? Ага. Ну, вони ж ленти треба, щоб їх періодично, щоб однакова ж довжина була. Щоб... Ага. Тобто стільки, щоб не були стільки, то як однобокувати. Чому зупинились саме на такому, на стрічковому? Є ж ролікові? Ні, ну ролікові, ми ж як сінаж готуємо, ці вальцеві ж преса, вони ж не мають плотності в їх же. Ми можемо відрегулювати плотність тюка ізначально. А тут він починає пресувати вже з малого ділянку? Ну там, так, да, там вже ж виставляється, чи тверда середина, чи ну як, чи ви хочете рихла середина, там на моніторі виставляєте. Ну на сінажі треба, щоб нам спочатку була, це і щоб плотність тюка, і щоб вес тюка був не менше 800 кг. Ага. Щоб він нормально законсервувався і не пропав. Ми ж тоді стрічки лентою обмотуємо. Це на... окремий вже агрегат іде? Так, так, так. Ні, ну є ж там такі агрегати, що за пресом, але ми віддільно привозимо на ферму. Дві години сказали консультанти, що спочатку, коли напресували, тюк вийшов, дві години він до обмотчик, ну, на ленточний обмотчик, щоб він не більше двох годин прийшов. А, не більше двох годин. Так, да, ми тоді обмотуємо і становимо на фермі. Бо ми їздили спочатку, встановили на полі. Але ж то ж не можемо ми собрати ж швидко. До там десь то птичка там поклюнула мене, то десь стерниною за це. Так ми веземо і встановимо на площадки, щоб не було тих пробоїн, щоб не так пропадало. І скільки за сезон тюків працюєте сінажу? Сінажу? Ну, у нас спісь 19 і 45 гектарів люцерки. В основному люцерку ми пресуємо.
Десь 3-4 укоси. А це після поливу, хочемо, щоб більше десь, ну, 5, це мінімум, щоб було укосів. Ну, воно ж укосу, якщо ж... Перший найкращий, а далі... Да, перший найкращий, ні, другий, до речі, найкращий. Перший він ще якось то виляже, то ще це, а другий найкращий. Але ж якщо немає вологи, то ви ж розумієте, що висоти немає, і тоді ж і маси теж немає. Зрібаємо. Але на поливі, торік, я ж кажу, ми три зробили чітко укоси, хорошу пниці, а четвертий, да, чотири ми зробили, да, четвертий ми забрали. А п'ятий, що то, ну, воно ж була волога літо, ви ж пам'ятаєте, торік, що і так волога, плюс до, на поливі. Так є такі участки, що навіть перебільшено було вологи, що почало жовтіти. Ну, ми ще ж вивчаємо, це ж тільки перший рік на поливі був. Там ж те, відповідно, технологія поливу ж повинна бути по графіку, а графік же ж не совпадає, то опади випали, то не цивні, то добавка. І... Ні, а так, в принципі, нормально. Хочемо ще розширюватися на сінажу. Перший укос закладаємо, вже ж тритікал і жито в йому. Не крутимо, а в йому закладаємо. А, ну, пресом тільки пресуємо на цю люцерку. А які краще виходять? З ями чи із, ну, якщо порівняти однакові? Сінаж? Так. Да. Ну, якщо нормально законсервуватися, то в тюку, звісно, краще. Да, і кормова, ну, брали на аналіз до поживності в тюка лучше. Тюка краще. Да. Ну, люцерка, вона ж і поживніша, вона жирніша. Молоко додається. Ну, зараз на даний момент десь доїм. Ну, до 11 тонн. А з корови з одної? Ну, в середньому, якщо у нас 380, де поділити 11 тонн на 380 поголів'я. Він до якого діаметру працює? 1,60 м. І ви такі працюєте 1,60 м чи... Ні, ми 1,20 м. 1,20 м? Так. Ну, перевозка, ага. Логістика, щоб поставити на цей. А да. чим вантажите? Захвати. На телескопічних навантажах захвати для тюків. Встановимо, щоб не... Телескопами, так? Так, телескопами і захват спеціальний, ага, для круглих тюків. Щоб не травмувати, і тоді ж вони як обмотали, щоб він його брав і не пленка не подернеться. Масу подрібні, яку на сінаж? Так, так, так. Так, подрібні маса йде, ножі включаємо. Тільки сінажним заготовляєте чи сіно? Чи сіно не заготовляєте? Ні, сіна в нас немає, тільки солома. Сінаж і солома. Солому всю заготовляємо, всю збираємо на постилку і на годівлю. За яким принципом ви взагалі техніку відбираєте для свого господарства? Ну, перше, за надійністю. Щоб надійно працювала, не ламалася, щоб не потребувала великих капіталів вкладень в ремонті. Як вибрати? От всі приїжджають продавці, кажуть, у мене найнадійніша. Привозте. Демо-показ, тестуємо. І після демо-показу, тестування, якщо нас це влаштовує, ми цього прес так само вибрали. Люди привезли, показали, на соломі, правда, так. Да. Спочатку на соломі, але ж, ну, ж то, солома – це любий прес мить працювати, і вальці мить працювати, а на сінажу, то, я думаю, що це один із найкращих пресів, який мені цей. Плотність тюка, вага тюка. По ціні, ну, якщо брати з потінгером, з фендом, то дешевше. Якщо взяти по італіанському, ну, чуть дороже. Але ж, я вам кажу, у нас на італійський прес стоїть, фараболі. Поначалу все нормально, рік працював, питань не було. А потім вже ж тільки запчастями, то запчасті дефіцит, і, а по ціні теж запчастин, то вони дорожчі, як по кому. І складу запчастей, як такого, немає. Ну, фараболі, так, да, вони рідкісні. Ні, ж кажу, рік працював, питань нема. Плотність тюка, те, що все було затребувано, все воно видержано. По швидкості, так, да, він слабший. По швидкості він уступає десь, ну, кілометра два, точно він уступає. Кому? Ми ж однаково працювали, ага, що тим, що тим. До цей швидкісніше набагато. Ага. По якості, цим пресом, воно, там стоїть розправляючий валець, який не капками ж, такого немає фараболі. Бачите, розправляє солому. Ага.
не то, що там комок, він трошки розправляє і в камеру заходить рівномірно. Стабілізує тебе, да? У фараболі треба їздити по покосу, щоб заповняти камеру рівномірно, щоб, наприклад, не було ж там однобокого того преса. І от хлопцям, звісно, це ну, хуже. На цьому їдемо прямо, а на тому треба їздити з вилісту. Да. Який трактор для нього треба від скількох лошадок? Ну, він може працювати від 80 на МТЗ можуть експлуатуватися. Але от себе, ну, працювати на МТЗ і працювати на. Я, ну, це потужний трактор, можна і меншу потужність. Але ми так вибрали з такого лінійки, з такої, щоб нам було не тільки з там пресом. Ну, там плуг на чотирикорпусний, може там диски там, трьохметрові. А прес це для нього нормально, він нагрузки не чувствує, можна сказати. Але комфортно працювати. От, ми як вибирали цього трактора, механізатор каже, давайте нам лучше нову МТЗ. Кажу, ну для чого нову МТЗ? Давайте виберемо. Станіслав сказав, ну на нову, звісно, ми не потягнемо, давайте виберемо хоча б БУшню, щоб замінити МТЗ на імпортний варіант. Але був, якщо він новий десь коштує 85, ні, такий дорог, десь на даний момент 100 тисяч десь він стоїть, євро. То ми її купили тоді за 30 тисяч. Це скільки сил? 150. Дяжку, тут для преса це дуже багато, це в мене менше потужності. Але до останніх робіт він у нас, я ж кажу, виконує всі роботи. І механізатор себе чувствує комфортно. І можна працювати сутками. МТЗ, ми хочемо поміняти їх на клас такого класу, то ми взяли два ловели. 105 лошадок, щоб замінити. І зараз виконують вони функцію по 2, по 10, по 3 тисячі на робітку. Такого, ну, як, нема в таких капіталовкладних таких поломок, але комфортніше їм працювати. В базі є кондиціонер, удобніша коробка передач, удобніша гідравліка. Ну, по ціні, звісно ж, звісно, дорожче, як МТЗ, ну, дешевше, як Джон Дір. От зараз ми на ферму, от хочемо туди купити трактора. От зараз рішав, який туди трактор. Він приїжджав туди. І Зетор приїжджав, Ловел, Нью-Холланд, Кейс, Джон Дір приїжджав. Все тестувалося. Ну от встановилося, що там на Нью-Холланді. 67-145 сил. Ну там вони тягають кормозмішувача 20 кубового. Він потребує на ВОМі потужність не менше, ну як там критерії, 90-110. В залежності від, якщо максимально загружений, це 110, якщо до половини, до 90. Ловел зараз, і брали ми два діячі із ВОМами. Діячі телескопічні навантажують, але з ВОМами. Щоб вони були взаємозаміняні, у нас два. Але ВОМ, коли в нас був там 10-кубовий розкидач, ну, ламався раз, ну, два рази в рік. А от коли купили ми 20-кубовий, і міксер роздатчик. Кожен місяць виходить строєву. Нагрузка велика. Якщо ще є установка, вони не можуть запустити. І взагалі, коли йде більше як половина завантаження кормозмішувача, от він не справляється. То, що в його десь 90, ну 100 десь можна сказати. Ну нема там, 90. Але ж кормоздатчик потребує 90-110. От з тих критерій я предложив, давайте 140-го трактора, в них там 120 буде на ВОМі. Щоб він... По розмірах проходить? Да, ми тестували по габаритах, по висоті, по ширині і по швидкості. От Джон Дір вроді непогано. Приїхав МК 135. Все хорошо. А от по швидкості, каже, я не можу відрегулювати швидкість, то що треба, ну, кормовий проход, коли він роздає, треба, ну як там, приостановитися там меншою швидкістю, щоб була більш там рівномірна роздача корму. Він менше як 3 кілометри не може Джон Дір їхати. Якщо він скидає передачу, ну, скидає обороти, значить, відповідно, падають обороти на ВОМі. Якщо на ВОМі падає, то і роздача тоді прикращається. Да, тоді виходить, що там встановиться, що там. От Нью-Холланд ходив з передачі там 1,5-2 кілометри. Він себе нормально роздав кормовий проход, справився з задачею по комфорту. Ну, якщо ребята, це не то, що я там нав'язую свою думку. Я їм багато тракторів. І це Бешка приїжджала, Джон Дір. Сказали, Бешку, це той самий МТЗ.
китаєць джендіровський. Яка у вас технологія заготівлі сінажу? От з чого починаєте? От дозріла маса. Що перше заходить? По-перше, по висоті масі, по-друге, ну, потрібна маса, це однозначно. Потім вже ж йде скошування косарками, роторними скошую, граблями чи ворушилками розворушую. Коли вже маса буде там 45-50% по волозі, починаємо валкувати і заготовляємо. Зразу розворушуємо і потім робимо або один покос, якщо маса більша, до два покоси. Якщо ні, так звалковуємо один, робимо один покос. Ну, залежно від маси. Який часовий проміжок між проходами? От косарки, потім ворушилки, валкоутворювача? Залежно від температури. Ну, от сонце пече 30 градусів. Ну, десь 2 години. Тобто за один косили. День ви все це робите? Так, да, так. Да. Ні, ми ж не накошуємо. Ми, наприклад, те, що масу, яку ми можемо брати, ми накосили, підготовили, убрали. Слідуючий тоді, опять же, на слідуючий день підготовили і убрали. Що є лімітуючим фактором у цьому всьому процесі? Що обмежує продуктивність? Температурний, якщо температура дозволяє, вона швидко тоді висихає, швидко заготовляється. А якщо то ж такі дні, що може то хмарність, то все погодимо. Техніка встигає і пресувати, да. І запаковувати в плівку. Да. Ну я ж кажу, ми не накошуємо, так що косарка ми вже накосить, що два дні ми не збираємо. От ми накосили, наприклад, 10 гектарів ми скосили сьогодні, що ми можемо брати, привезти і замотати. Я ж кажу, що від моменту, коли тюк спресований вийшов із преса, 2 години до того, щоб він обмотався. Ми вже цю технологію вивчили, якщо більше, тоді починається ж воно бродіння і якість вже не консервування зовсім не та. А додаєте якісь консерванти? Так, да, звісно. Це вже при замотуванні плівки? Ні. Ми ставимо на цей. На прес? На преси, на покос, коли він буде пресувати, перед цим форсунка розбризка. Бак ставиться з нас з форсункою, так? Да. Ага. Тільки на консерванті. Скільки ми не пресували, що на фараболі, що на цьому, то все йде через консервант. А чим перевозите з поля? Машинами, транспорт на свій. Там є у нас для перевозки соломи, а він поїхав, до речі, зараз по сіну до Луковича. Бере 28. Один бере 28, один бере 32 тільки платформи. Привозимо на ферму, розгружаємо, замотуємо. На площадці там осилосна яма, тут на площадці постановили, щоб тоді, як вони мішають корма, пленку розрізали, закинули і кормозвішувач. А скільки в тюках запакованих може зберігатися сінаж? Ну, в нас є що до 2 років. Ну, а так ми використовуємо рік, на рік. Як, якщо немає, не йде прориву, розриву пленки, то якість, якщо там при нормальній волозі воно законсервовано, без доступу воздуха, все отлично. По якості здавали на аналіз, якість все влаштовує. Там у нас консультанти на фермі, які вони там коригують. Наймаєте їх? Да, коригують і підказують. При заготівлі, як, щоб вони все контролюють, вологу, все там, щоб правильно було закладено і вчасно. Так що. Силос заготовляєте? Так. Да. Комбайном яким? Ягуаром. І сінаж теж ягуаром ми збираємо. Скошуємо валки і ягуаром підбираємо. Тритікал і жито. Соломі те, до речі, заготовляємо дуже багато, десь 1007 тюків ми туди на ферму перевозимо. Ну, у нас же ж поголів'я більше, звісно, і органіки чимало, так що і там, і на тому полі вносимо, возимо сюди, воно Бертман розкидач, розкидаємо по полю. Якісний, до речі, це в нас вже 4 роки, питання немає. Розкидає і бетон розкидає, і з ферми ж возять, там воно вичищає, плити, і бетон, і скати, ну все розкидає. Лопатки дриваються, а він розкидає. Хороший, якісний. Німецький. Отут дійсно якість нормальна. Питань немає. Ще тут практично, ну як, міняли тільки тарелки, ті, що розкидають, лопатки, транспортера ще не міняли. Ну і бичі на качанах. Тільки де попало, ну, вбило. А так, в принципі, щоб розкидалося, привозили куриний помет. Взагалі ідеально. Ніде ж нічого там не це. А то ж то пленка.
вони сверху, ми ж накриваємо пленки, сітка, пленки. Так оце, перш ніж виїхати уранці, так отам встановлюють хлопці біля стовпа, розетку, болгарку, розпилюють таку купу, оце мені напиляють, так оце приходять і возмущаються. Да скажіть що-небудь, щоб сітку не кидали, чи там пленку не кидали. Ну, багато таких факторів, які не можуть повлияти на те, щоб був чистий навоз із цього. Ми ж підбирали до те, що в нас є, вона зараз нормально, все, наші требування все виконує. Що є, рихлітні, є така техніка, яка взагалі не ламається? Да немає такої техніки. Ну. Що вирішальне в виборі техніки тоді? Ну, це багато критеріїв. Ну, от ви, якби, у вас є техніка, у вас є якийсь досвід, да? Техніка ж все ламається. Да. Але, я ну, думаю, вона ж... вчасний, та техніка хороша, яка потім швидко виходить в поле. Ну так ми ж так і підбираємо, щоб коли вона стала, то ми щоб зробили її швидко, щоб були запчастини на складі, щоб вони не були десь там, як приїжджали там з Луцька в них, а щоб я поїхав в Київ, Борисполь, там, Черкаси, щоб був сервісний центр, були ну, як, склад запчастей, щоб, щоб наявність от, цих запчастей. Да, наявність на складі, да. Це всі критерії. Я ж поплу, як навіть взяти ось два преси, чого ж мене нам предлагали, давайте ми вам лучший прес Фераболі, зараз вийшов на ринок України, безконечні ленти, там, без з'єднання, каучуковим. Ребята, ми вже спробували Фераболі. Ну, я не хочу. Хай там і ленти, які там не ці. Ну я мені подобалося, демо-показ, людей я відзиви побачив, на свої очі побачив, як воно працює. І два роки працювали, і ми нічого не вложили. Це результат. А перед тим, я ж кажу, демо, відзиви, побачили, почули і приймаємо рішення. Ну, звісно, звісно, ж і ціна, щоб для чого ж, я ж кажу, подняли дорогший, кун дорогший, чи ти, фенд привозив нам, ось тих присівшиці. Один оце італіянський Фараболі і Самарт, по-моєму, привозили, щоб вони дешевші були від куна. Ну, дешевші вони були, ну, як кун тоді ми брали, ну, щось так, в районі там 40 там. Ну, цей стояв 35 тисяч. Ну, вроді, да, економія. Але ці 5 тисяч, вони ж можуть тоді боком вилізти через рік, через два. Запчастин нема, якість погана, поломок більше. Ну, для чого ж його не... Ну, да, зараз вроді економія, але та економія, вона не... Не виправдана. Не виправдана, да. За день скільки він тюків може зробити? 120, да. Ну, у нас перевозка така, що ми не можемо. Можна робити 160, ну перевозка ж. І захватом тоді важче це, і важче тюк. Ну, на соломі ще не чошиться, ну на сінажу, щоб якщо брати ловолом таким, то грузоподйомність його така трошки, щоб не прихилю. А так він справляється. У нас ми грузимо на полях з ловолом, захватом. От, до речі, китайський трактор мить 2 роки, 3 тисячі мотогодин, питань немає. Працювала людина на МТЗ, зараз пересіла і каже, наскільки простіший трактор, удобніший. Хоча вже тариф в ціні піднявся. Це ми обрали за 28 тисяч 2 роки назад. Зараз він коштує 38. Чим мотаєте? Сеткою. Тільки сеткою. Так, да, тільки сітка. Шпагатом мене це. Сьогодні сітка і швидше, і надіжніше. Да, воно ж по всьому. Тримає форму. Да, рівномірно, воно тримає ж форму повністю, де ж нічого не розсипається, нічого не. Скільки обмоток робите? Ну, в залежності. Дивимося, якщо хороша сітка, щоб ми погрузили на полі і погрузили, розгрузили на, і вклали. То є така сітка, що потребує ще доповнительного обмотку. Ну так ми там 2,5, а так ми ще один виток додати, щоб це. Щоб, поки ми ці розгрузка, логістика, щоб довести і склати, щоб воно було. А є сітка, так, да, звісно, що двох вистачає. По якості, якщо хороша. Якщо перезимувала, де десь не в якісному місці, от починає щось вона і поганої пресії бере, забере, що це і обмотує. А якщо надійна хороша сітка, то 2,5 обмотки вистачає. Це він із подрібнювачем тюків їде, так? Томагавк, так. Томагавк, ага. Томагавк. Це для підстилки, так? Підстилка, солома на годівлю б'є м'яки дрібної фракції. А скільки робить фракцію? До 2 сантиметрів.
ви наскільки робите? Ну, от наскільки в сантиметрах потрібно? Ну, якщо на підстилку, то 5-6 там. Все залежить від вологої соломи, яка там. Якщо мокра солома, то воно погано б'є його. Так, а цими ворушилкою і волкоутворювачем ви заготовляєте корми, так? Так, сінажні. З чого корми? Тритікал, сінаж, сінаж тритікала, люцерна, сінаж. Силос кукурудзяний, кукурудзяна паста і комбікорм.